Місце для саморозвитку, роботи та пошуку нових ідей в Івано-Франківську облаштували громадський простір для організацій та активістів. І все задля того, щоб вони могли спільно працювати над розв'язанням проблем, спричинених війною, а також над відбудовою країни. Ідея створення такого місця, каже голова молодої просвіти Прикарпаття Євгенія Бардяк, у них виникла ще рік тому. Адже чимало активістів, які переїхали до Івано-Франківська, не мають сталого місця для роботи. А це неабияк важливо для продовження їхньої діяльності. Потреба в такому просторі не відпала. Все одно ми взаємодіємо з громадськими організаціями, які перемістилися, які тут активні, активно працюють, і вони все одно потребують такого простору. І зараз, коли вже є тенденція і дуже такі публічні розмови про відновлення України, то ми пропонуємо нашим партнерам, громадським організаціям і активістам збиратися тут і говорити також про спільні проєкти, які будуть покращувати наше буття, розвивати нашу країну і в тому числі працювати над проєктами по відновленню України. Одним із перших, хто вже почав працювати на базі простору, стала команда молоді, місцевих та внутрішньопереміщених осіб. Вони самоорганізувалися і тепер спільно розробляють проєкти для однолітків. Зокрема, каже активіст Олександр, зараз вони організовують для молоді поїздки Прикарпаттям. Це хороша нагода для внутрішньопереміщених осіб познайомитися з новою домівкою та знайти друзів. Проєкти здебільшого на підтримку внутрішньопереміщених осіб, їхню просвіту безпосередньо. Зараз ми вже провели один проект в рамках конкурсу. Це туристичний тур Франківщини. Це перш за все зручно як для мене, так і для нашої команди. Це спільний простір для безпосередньої комунікації між членами команди для вирішення питань. Наразі у просторі діє дві кімнати. Вони облаштовані усім необхідним для комфортної роботи. Тут є техніка, зручні меблі та доступ до інтернету. Створити таке місце для активістів молодій просвіті вдалося за допомогою данських партнерів. До нас наступив запит з проханням допомогти придбати меблі, і щоб люди мали де вже облаштуватися і не сидіти на підлозі. Також, коли були активні блекаути, тоді молода просвіта, тому що тут вже проводилися, зустрічі, по місту були блекаути, ми сюди передали генератор, щоб люди також мали можливість забезпечити своє функціонування, тому що багато хто працював дистанційно, багато хто працював, йому потрібно було світло і інтернет. Тому, власне, така ініціатива також була підтримана. Одночасно працювати у просторі можуть від 6 до 12 людей. Користуватися ним усі бажаючі можуть безкоштовно. Для цього варто лише заповнити реєстраційну анкету. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.